Вітаю вас на каналі оглядів телепередачі, який має назву Оксана Гетьман Телеклуб. Ну і нарешті маска, яку, напевно, вигадають всі, тому що всі підказки на це вказують і її розкриють одну із перших. Скажіть мені, яка маска вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. А у нас суперечлива героїня гіпершоу – маска Скандал. Ми вже знайомили вас із цією маскою, тож саме час дізнатися про її фантастичний образ. Цей вишуканий костюм зроблений із шматочків дзеркал, а спідниця прикрашена шпальтами газет, на яких можна роздивитися знайомі обличчя. Над цією маскою працював художник з костюмів Назар Дідик, уже інший художник. А варіант безпрограшний, хто ця маска. І нагадую, що її відкриють одною з перших, можливо, навіть у першому випуску. Там Тіна Карль. А ваші варіанти? І взагалі, хто вам подобається з масок більше за все? Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!